Вітання, дорогі друзі, розпочинає наш ігровий день, суботній матч супер прем'єр-ліги, перепрошую. Третя тура. Так, в якому зустрілися Сумське земляцтво і Сіба Вендінг. Сіба Вендінг в білому традиційно для себе, но Сумське земляцтво, як ми бачимо, сьогодні в синій формі. Радует, в общем, то, что в первый открывающий матч как раз две четверки присутствует команду землячества, так как у них сбор реально, будем так говорить, плохой был в предыдущем туре. Сегодня удалось собраться, и я думаю, что будет уровень привычный для нас, как минимум. Ну, пока что гравцев Сіба Вендінг не так много, але наче мають підійти и Ключик, и Рогульчик, тому... У Сіба сьогодні теж буде бойовий склад. Да, но мы не знаем, как играет Сіба Вендінг. Первый ранний период времени. Ты думаешь, ты сильно вплинув на гру Сіба Вендінг? Ну, я не знаю. Я знаю одно, что... Умеют навязывать борьбу в случае, если собирается землячество. И Талас даже сам говорит, что та команда, которая от сбора играет, ну, крайне по-разному, если будут собираться, могут бороться всегда за призовые места. Тут досить така жорстка боротьба між Ванкіном Дмитром і Трояном. Незадоволений залишився Дмитро, апелював до арбітра, але поки м'яч залишався, у нього свистка не було. І ось штрафний удар, пострільний зом, добивання, двічі поспіль. Вдається зблокувати, а от уже третій удар. Да, сьогодні Павлюк, Валерій на воротах. Это редко мы могли наблюдать, как Валерий стоит. Но знаю, что была практика, попробовали. Всем все понравилось, классно подключается, классно видит, классно помогает. Непогане перехоплення від Рудяка. І одразу ж він намагався її пробити, не вдалося. Сієнко пробіг по флангу, притривав. Поперечна передача Назарицького. То шукає простір для удару. Невдалий пас, Ласюк ледве не перехопив. Але м'яч перетнув там лінію і переходить до Сіба Вендінг. Відкрит був в центрі Бланкін, ну, вирішив далі грати. Совсем не на Дмитрія. Контролює зараз м'яч Сумське земляцтво, Кульматицький перетримує. Вдається Володимиру пробратися, а от що далі? Скільки під удар Назарицького? Очень интересно, он умудряется перехватывать передачи от синих. Классно. Мы видим, пока что режет вот эти диагонали и не дают комфортно играть Сіба Вендінг. Ну, это начало лишь. Интересно. Будет понаблюдать, кто же выиграет и заберет 3 очка в копилку. Сієнко. Тоже такие удары, але влучає він у Сімиха. И это кутовый. Ну, характерно для себе намагається Сумське земляцтво налагодити оцей такий контроль і просто розкатувати до непевного моменту. Цікава передача від Кульматицького, Зарицький. Лисюк одразу вступає в боротьбу. Ну, досить високий пресинг вміє підключати Сіба Вендінг, але чи не занадто це ризиковано? Як бачимо, так, і ось вже в нас є перший гол. Відзначається Роман Мосієнко після асісту від Володимира Кульматицького. Да, все це відбувається на третій минуті. Ранее третьей минуте 1-0. Повели первые в счете. Землячество. Посмотрим, конечно, чем ответит Сіба Вендінг. Я думаю, что не до конца все проснулись, а шансы-то у них будут. И уже был только что прекрасный шанс. Отдавал Симах как раз-таки на Ключика. Чуточку точности здесь не хватило. Сієнко притримав мяч. Підпасовує далі. Є вільний простір перед Кульматицьким. А чому ж не бив сам? Трохи незрозуміло. Мабуть, вирішив до певного зіграти. М'яч все ще у землянстві. Цікавий пас. Мосієнко пробиває. І це гол.
Не забивается ли вот Масенко Роман? Доволен он забитым мячом. Зарицкий Александр, как раз таки Саута. Будем говорить, сделал ассист. Ну и не просто придется играть Сиба Венинг, учитывая то, что два мяча уже отставание. Хотя этот высокий прессинг очень неплохо поначалу сказывается на ошибках как раз таки сумского землячества. И однозначно вот сколько сил у Сиба Венинга, вот этот вопрос. Його сивільний простір, Хульматицький розганяється, чудовий спринт, скидка, і це гол, ще один. Ну вже хет-трик на себе оформив Мусієнко, доводить нам, що чудове в нього відчуття моменту. Та й гольове чуття вміє опинитися в потрібний час в потрібному місці, а партнери вміють віддати на нього хороший пас. Дали. Ну і от ця ставка на високий пресинг Сиба Венинга негативно сказалась на некоторих атаках. Як раз таки Кульматицький вот этим асистом продемонстрировал, что можно обыгрывать один в один и что в ходу. Будем так говорить, когда ловят на контратаках, очень неплохо сказывается фундамент из трех мячей. Огромный. Цікава комбинация, насправді, класне завершення. Трошки не вистачило куско тут, аби забити ще один гол. Ну, просто. Чудова розпасовка, насправді, від земляцтва. Не дуже серйозний настрой, як ми бачимо, на ігру. Бланкін вбрасує на ключика. Хотіли стінку розіграти. Не спрацювало, як бачимо. Свойственен Сиба Венинг, швидкий, динамічний, відкритий футбол. А от якраз сокер, бувший сокер, будемо так говорити, который сейчас перерос в сумское землячество и прирос составом, я думаю, умеет вскрывать именно такие команды. Хотя ранний вывод тоже не стоит делать, потому что немножко похож стиль Сиба Венинга на игру команды Талас. Лично для меня. Что ты об этом скажешь? Ну, можливо. И справді комфортніше сумскому землячеству грати саме з такими командами, які демонструють динамічний футбол, більш відкритий, тому що з'являються вільні зони, якими якраз чудово вміє користуватися команда в синій футболках. Вот позиционная атака у нас наблюдается от Сиба Венинга. Рагуч, красивая обработка на грудь. Потужный постріл влучає Туцько. Бореться далі ключик, вдалося проштовхнути. Добивання. Валерій, що у нас творить сейф? Такі цікаві манері, але все ж робить сейф. Придавили Сиба Венинг, ключик Андрей, ну, пробивал немного мимо. Тоцкий на Кузько. Диагональный пас разглядел, огромный, чуточку с опозданием. Делал ускорение. После отпуска, возможно, форма немножко растерялась у Дмитрия, хотя, знаем мы, перетримали. Всегда у него хорошо с физической подготовкой. Ну, не припоминаю, что Дмитрий как раз именно в физическом плане не дотягивал до уровня команды. Разыграли. Сам решился в ободку. Хорошо поставил корпус Бланкен. И даже свалил, как мы видим, Виталий. Павлюк забирає, кидає далеко вперед. Михальчук. Вдалося втримати контроль над м'ячем, але ненадовго, як бачимо. Олексій забирає спокійно м'яч, кидає на Дмитра, і Бланкін вже продовжує далі. Рагульчик. Далі. Чекав ключик передачу, але так, як бачимо, так і не дочекався. Павлюк спокійно забирає цей м'яч. Повреждение получил у нас, к сожалению, Михальчук Роман. Цікаво, Кузько тут розібрався, але передачу віддав на лінію запасних, якщо так можна висловитися. Бачимо, що пристрасті потихеньку розгораються. Починає трохи жорсткіше грати Сиба Венинг. Хороша передача на Огромного, той втримав м'яч. Скидка на Кузько, удар, але Бланкіну здається зробити сейф.
Папа, сними, папа тяжелый. Не-не, играй, играй, считай, считай. Давай. Бей поворот. С неким сумбуром только что разыгрывали этот аут. Та трохи не розібрався, кому саме. Ключик притримує, намагається пробратися, не вдається. Кузько забирає м'яч, цікаво пробрався, але от трошки не вистачило для того, щоб вкластися в цей удар. Да і з лівої ноги, мабуть, все-таки не ударна ця нога для Віталія. Знаємо, що правша, Рагучка Артем уходить в центр, фінтит. Умеет придержать мяч, играть на ключика. Ошибка тут с приемом. И сразу же Троян Владимир ускоряет. Все проскочит, но пас занадто кволий. Тим не менше Сокера. Сумського земляцтва, перепрошую. Хороший момент був. Сука, блядь, твою мать, на! Давай, Віталій, удар! Саш! Рагульчик на бланке на Алексея. Снова на Артема. Пас вратарю уже больше нельзя давать, сразу же вперед устремляется белое. Ключик притримує в центре. Цікавий задум, але не встигает Дмитро. Чуть с запозданием Дмитрий как раз открывался, а интересная перспектива, но опять же у себя встречает земляцтво. И это мешает комфортно атаковать. Кульматицкий. Классно, перехоплю, одразу разгоняется. Ну, чудово, швидкість і техніку демонструє. Головне, техніку на швидкості, Володимир. Ключик, класно тут притримав м'яч, удар. Ох, який момент зараз був у Сібовенді. І проблеми були тільки що у Валерія Павлюка. Ну, на самом деле, вибиває тут м'яч. Сієнко. Ну, знову кількісна перевага на боці земляцтва. І, як бачимо, це призводить до автоголу. Да, однозначно, здесь заслуга как раз таки Владимира Кульматицкого. Ум простреливал на дальнюю. И, я думаю, осознавал Дмитрий Бланкин, что в случае, если коснется мяча, то залетит. Если не коснется, залетит от соперника. Ну, предпочел выбор как раз таки лучше он, нежели кто-то другой. Не, можно сподіватися, що впорається. Ну, однозначно, оптимизм не терял. Ключик притримує м'яч, удар. Не дали ключику, там дотягнутися до м'яча. Кульматицький розганяється. Власний прохід і що, добивання. І це все ж таки гол. Ну тут цілком заслуга на Володимирі. На класі, звісно, Володимир Кульматицький здесь ушов. Я би так сказав, один в один на обводку. Обіграв защитника, пробив і сам себе асист від сейва вратаря как раз таки зробив. Павлюк, значить, нам підказував, що треба голкіпера записати в асистенти. Ну, мабуть, це такий чорний гумор вже пішов. Ну, коментування, я би так сказав, присутствує часто в якійсь ситуації від Валерія. Ми знаємо, що піднімає він, мабуть, я думаю, все ж дух і настроєння команди. Сумського землячества. Ну і от, як ми бачимо, пока что тактика срабатывает как раз таки с тем, что голкипером он играет за команду и как минимум результат присутствует уже сейчас. Троян Владимир. Кульматицкий на Трояна. Вдається втримати м'яч на полі, Володимир намагається розкачати трохи. Сімиха. Так, а що, штрафной пункт? Володимир, там, блядь! Перший раз там був. Товариш судья, мучитесь, а? Он был бы или отложен, или тот, он вернул назад. Хорошо, давай, вернул назад. Хорошо, молодец. Ну что ты молодец? Ты был чистый пенальти. Какой нахуй, ты давай, еще раз, я тебя услышу и пойдешь отдохнуть. Я с тобой вежливо общаюсь. Ты себе много позволяешь. На ударі, Вова. Починаються тут конфлікти, полювали, що, мовляв, мала бути точка, але судді не згодні з цим. Далеко вперед кидає Олексій Бланкін. До партнера м'яч не доходить і знову земляцтво контролює
Масієнко посував на тройнати, трошки не вдало, але, як бачимо, зміг викрутитися. Вчасно повертається Сімик і просто новина згорає. Ну, в таких матчах дуже важен кожен кирпичик, і от якраз така можлива точка, це і був той самий кирпичик, щоб увеличувати результат і обеспечувати безпечність вже до кінця матчу. Ну, мені здається, 5-0 так непогана перевага, хоча подивимося, як розвиватиметься події у другому таймі, звісно. Не закид на ключика, перекинути Павлюка зміг, а от наздогнати вже цей м'яч ні. Все ж неудобно. Пробрасывал таким перебросом. Вот длительно разыгрывают ауты, часто сегодня. Не знаю, с чем это связано. Ключик, хороший шанс с левой ноги, ну, срезается, сваливается мяч. Ну, можно вот то, что ты сказал, цеглинка. Кожна цеглинка важлива и старается максимально аккуратно діяти в кожній ситуации. Але це не завжди виходить. Ключик протримує м'яч, удар зблоковано. І ось знову хороший момент у землятства. Кормотицький, пас на Тоцького. Той... Супер шанс у Тоцького був тільки що. Улыбається, розуміє, що як мінімум гол мог тільки що забити. Хороша комбінація від Зіба, але як бачимо, вдається. Принаймні поки що відбиватися землясту, а ось вже ключик пробиває, влучає просто в Павлюка. Не знаю, Артур, чи рахувати це за сейф? Ну, не знаю, чому руки не ставив. Валерій, видимо, футбольне прошлое іменно в полі не дає йому свободно часто підключати якраз такі руки. А от поки ми про це говорили, якраз був дуже класний момент у Рогульчика, трошечки не вистачило. Закид, але Дмитро Бланків перехоплює, перепрошую. Сімах відкрився зліва, Дмитрій через центр йде, отыгрує вот на Сімаха. Ну, Сімах ошибається, це не точна передача на Рогульчика, не так потрібно грати. Землячество, Владимир Кульматицкий, красиво в ходу положить на п'яту точку Олексія Смога, а от зліва вже забить не до кінця. Все вийшло. Ключик, хороший шанс. Удар, і влучає просто в штангу. Ще буде постріл. А цього разу вже Павлюк переводить гру на кутовий. Сейф від Валерія. Бачить він як-то удари, комфортно себе чувствує на воротах. Не сказати, що манера, будемо так сказати, закривати ворота у нього голкіперська, ну от поки що упрекнути ні в чому не можу. Рогульчик. Артем. На ключика. Класно, звісно, бореться Андрій, але іноді заігрується. Тут жорсткувато діє так Троян, але свистка немає, можна продовжувати. Тоцький. А от вже вдається вибити в аут. І що? Сумське землятство бере тайм-аут. Залишається у нас 3 хвилини до завершення тайму. Артур, як думаєш, тактичний, перепочити? Я думаю, що 2 в 1. Тут зайці вбивають в цьому тайм-ауті однозначно. А і віддихнути, і чуть-чуть збавити пил гри, тому що часто якісь такі плотні контакти йдуть в боротьбі за м'яч, і, як би я б так сказав, не хочуть уступати землячество навіть якусь індивідуальну боротьбу. Ну, мені кажется, такий тайм-аут немножко збиває темп, однозначно. Плюс ще віддихнути. Ну, можливо, якраз і хочеться збити темп, аби трошечки перепочити. І залишились сили на другий тайм, адже він буде найбільш відповідальним. Ну, 5-0 не так часто відігравали на нашій пам'яті, але траплялося і таке. Ну, 4 м'яча якраз такі команді Сокеру і вдавалося відіграти. Зараз напомню, для тих, хто не знає, називаються вони «Сумське землячество». Дмитрій Банкін на центр. Рогульчик. Тоцький протримує м'яч. Не зовсім вдала передача, м'яко кажучи. Рогульчик одразу вже пробиває
Павлюку вдається зупинити. Ще удар, а це вже гол. Відзначається у нас Рудяк. Рагульчик Артем забиває цей гол. Перепрошую, Рагульчик. Будем так говорить, с нескольких попыток удалось таки пробить вратаря, и Валерий тут уже без сил был. Огромный. Неточная передача на Кузько. Матвицкий. Ну, схоже, цей тайм-аут пішов більше на користь саме Сібовені, ніж землянству. За що це таке? Бері м'яч, бери м'яч! Рудяк вступил в споры, хотя я не сказал бы, оба жидковато идут на мяч. Ну, а тут же порушение. Кличка Андрей. Может сильно пробить. Ну, до чего же хороши удары Андрея. Пауза, время. Пацаны, что вы чувствуете? Забили гол, молодцы. Все. А вы не попешите нам договорились. Так вот 30 забьем. Это вообще-то судья сказала. Матвицкий. Хорош. Дима, мяч. Лучик вдається забрати, а от передачу не зовсім дало, віддав Троян, перехоплює. 3 в 2 зараз, казалось би, численно є преимущество, но Андрій в отборі грає до кінця завжди. Зарицький. Грає на Кульматицького. Це движення читалось в цьому епізоді, ну і фаліт откровенно. Що творив? Я в м'яч зіграв, Зразу сходу червону отримує Троян, а жовту. У нього жовте, зараз говори би. У мене жовте, у мене жовте. Та он же базарів, он же базарів. Так а зачем йому в прошлый раз? Он же базарів. Я ще не говорю, я йому м'яч сирав. Що ти знав? Що ти красна карточка? Та це інтерполе. Капали, що на мене прыгнуть. Бачимо, на повних емоціях реагує Троян. Ти уходи відсюди вообще. Велика буде затримка. Ну, там зачем? Набрали, блядь. Тем, блядь. Большое количество споров было. Что это такое? Вы чё? Что это за цирк? Вы чё? Схоже, рефері обдумав ще раз ситуацію і вирішив надавати червону. Я проти, будемо так говорити, двозначних рішень від судді. Кульматицький. Вот и, блядь, и удаление не было, блядь. Сейчас забили, блядь, и нужно, блядь, уходить отсюда вообще. Тёма, отворот, Тёма. Да. Зарицкий протримує м'яч, відпасовує назад Кульматицького. Его, где? І звучить свисток про завершення першого тайму, рахунок 5-2 на користь землянства.